У мобільному застосунку «Резерв Плюс» є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні. То, звичайно, Польщі би не потрібно було переживати. Відсьогодні у «Резерв Плюс» запрацював QR-код, який скасовує потребу носити з собою паперовий військовий квиток. Друзі, всім привіт! Через неспокійну ніч в Україні, через обстріли Росією української території, в Польщі також злітали літаки. І таке невеличке хвилювання, якщо це можна таким чином охарактеризувати. А також з'явилася інформація від Міністерства оборони України щодо додатку «Резерв Плюс». Наскільки країн він вже має можливість діяти і що в ньому вже є QR-код. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Вам це нічого не коштує. Підпишіться, увімкніть дзвіночок, натисніть лайк, залиште коментар. І це буде активність під відео, яка допоможе більшій кількості українців дізнатися важливу інформацію. А також для просування україномовного контенту. А для тих, хто зараз в Польщі та шукає роботу, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на невеличку коротеньку анкету. Після того, як ви її заповните, з вами зв'яжеться менеджер і допоможе вам знайти найкращу роботу для вас. Що пише польське військове командування? Сьогодні вночі спостерігалася інтенсивна активність дальньої авіації Російської Федерації у зв'язку з ударами з використанням крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів типу «Шахет» і балістичних ракет, здійсненими серед іншого по об'єктах, розташованих на заході української території. Воно запевнило, що всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору були активовані і що вони постійно відстежують ситуацію. Це була дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі, оскільки масована ракетна атака дальньої авіації Російської Федерації накрила всю територію України, включаючи прикордонні з Польщею регіони, підкреслюється в заяві Міністерства оборони Польщі. Я нагадаю, що польські військові літаки і польська протиповітряна оборона не в перший раз вже в повній бойовій готовності, не в перший раз злітають літаки, щоб захистити свою територію. Але дуже серйозний нюанс. Якби Україна мала достатню кількість протиповітряної оборони, протиповітряних батарей, Петріот чи інших, то, звичайно, Польщі би не потрібно було переживати і якимось чином там думати, що там і як. Україна би захистила як і свою територію, так само і територію Польщі та всіх інших європейських країн. Для цього потрібно всього лиш навсього дати нам потрібну кількість протиповітряної оборони. І все. І тоді спокійно сплять поляки, не переживають, не панікують. І не потрібно буде застосовувати свої літаки чи свою протиповітряну оборону. На жаль, поки що не всі в Європі, не всі в світі розуміють, що так треба зробити. Якщо б Україна мала, вона би захистила. Вона би не казала, а летить на Польщу, нехай собі летить. Так би не було. Збивалося би все, що в ту сторону, і не тільки в ту сторону летить. Збивалося би все над Україною, тільки би ми мали можливість чим збивати. Є багато зараз дискусій щодо QR-коду в «Резерв Плюс». І є певна відповідь Міністерства оборони України щодо QR-коду в тих, кого він з'явився, і в тих, кого він ще не з'явився. У додатку «Резерв Плюс» QR-код, який замінює військовий квиток, поки з'явився не у всіх, оскільки ця функція запускається декілька хвилин. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Черногоренко в ефірі телемарафону. Відсьогодні у «Резерв Плюс» запрацював QR-код, який скасовує потребу носити з собою паперовий військовий квиток. Щоправда, QR-код поки з'явився не у всіх. Так як ми запускаємо інтеграційно, тобто декілька хвилин, абсолютно всі отримують доступ до можливості генерації цього документа. Ми бачимо статистику. Успішно завантажили вже електронний військово-обліковий документ 62 тисячі користувачів. Це дуже великий попит, оскільки це було лише за декілька годин. І далі застосунок буде абсолютно всім доступний в маркетах. При цьому вона додала, що від сьогодні доступ до застосунку будуть мати 176 країн та Україна.
Це ефект поступової доступності застосунку в маркетах. Абсолютно всі користувачі отримують цей доступ. Просто це буде здійснюватись декілька хвилин. Слідкуйте за цими оновленнями. Буквально протягом сьогоднішнього дня, декілька днів поспіль, абсолютно всі 176 країн та Україна будуть мати доступ до застосунку. Так говорить Черногоренко. За її словами, електронний військовий квиток вже легалізований постановою Кабінету міністрів. Тобто вже є відповідна постанова, яка легалізує QR-код і сам застосунок. Власне, функціонал запущено. Цей документ вже зафіксований, легалізований постановою Кабінету. Нарешті сталася історична подія. Електронний документ повністю прирівняний до паперового. Тобто цю домашню роботу уряд, Міністерство оборони виконали. Ми зможемо технічно надати доступ усім користувачам, говорить Черногоренко. Також є інформація з Державної прикордонної служби України щодо застосунку «Резерв Плюс». Про це говорить речник Андрій Демченко. Він зазначив, що Кабінет міністрів врегулював законодавство і тепер QR-код у мобільному застосунку «Резерв Плюс» є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні. Зокрема, це стосується і наявності у військово-облікових документах у паперовій чи електронній формі, інформації із зазначенням підстав про звільнення від мобілізації або включення з військового, або виключення з військового обліку за станом здоров'я. Нагадаю, що з 18 травня це є додатковою умовою для перетину кордону. Щоб запобігти використанню підроблених документів, прикордонники за потреби перевіряють інформацію з військово-облікових документів через систему «Оберіг». Якщо дані не збігаються, мають право відмовити у виїзді з України, додав Демченко. Як бачимо, і прикордонна служба України також визнає «Резерв Плюс» і може перевіряти, напевно, що буде перевіряти додаток «Резерв Плюс», якщо у вас інших документів не буде – і по висновку з перевірки в «Резерв Плюс» може дати вам згоду на виїзд з України. Цікаво. Поки що не знаю, як це буде діяти і за кордоном, якщо у вас є досвід, і ви собі обновили дані в «Резерв Плюс», і у вас вже є там якась інформація, то напишіть в коментарях, як це виглядає. Чи ви обновили, якщо не обновили, чи будете обновлювати. А якщо ви просто дивитеся, ще навіть не задумались, чи взагалі плануєте обновлювати свої військово-облікові дані в «Резерв Плюс». Ще нещодавно тільки паперові документи, а вже бачимо, Міністерство оборони України говорить, що все ж таки буде в «Резерв Плюс» QR-код, який дасть можливість з собою не носити військових документів, а показавши QR-код в «Резерв Плюс», обновлені документи, вам не потрібно більше ніяких буде документів. Ну, не знаю, подивимося, як це буде працювати. Мені здається, що ще немає такого фідбеку, щоб можна було якимось чином це проаналізувати. Тільки це все запущено, тільки це все починається і набирає обертів. Як далі буде, подивимось. Але впевнений, що якийсь з цього ефект буде. Який? Подивимося з часом. Друзі, не забудьте підтримати це відео лайком, репостом та, звичайно, підпискою на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де також можна задати запитання про Польщу, перетин кордону і отримати на нього відповідь. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.